Пентагон та Державний департамент США запропонували постачати Україні протитанкові ракети, повідомило видання Wall Street Journal. Журналісти пишуть, позиція президента Дональда Трампа поки що невідома. Цими днями питання обговорюватимуть у Білому домі. Американські чиновники, на які посилаються ЗМІ, називають озброєння оборонним, але необхідне для стримування військової агресії Росії на сході України.